Сьогодні ми порівняємо два популярні Minecraft лаунчера X Minecraft Launcher і Prism Launcher. Я захищатиму X Minecraft Launcher. А я покажу переваги Prism Launcher. І почнемо з технічних аспектів. Почнемо з основ. X Minecraft Launcher побудований на Electron, що дозволяє нам створювати єдиний кросплатформенний додаток для Windows, Mac OS і Linux. Це не важка програма, а сучасний веб-застосунок з нативними можливостями. Electron – це компроміс. Prism Launcher написаний на C++ з використанням Qt, що робить його значно легшим і швидшим. Ми не потребуємо Node.js або Chromium у фоні, що, до речі, економить 150-200 МБ оперативної пам'яті, порівняно, до речі, з Electron рішеннями. Але це справедливо. Але у 25-му році, точніше 26-му зараз, я трішки запізнився з цим відео, більшість користувачів мають достатньо ресурсів. Натомість Electron дає нам можливість створювати сучасний дизайн з веб-технологіями, швидко впроваджувати оновлення інтерфейсу та використовувати величезну екосистему NPM-пакетів. Ресурси – це не лише пам'ять. Це також час запуску та енергоспоживання, що критично для ноутбуків. Qt забезпечує нативний вигляд на кожній платформі без накладних витрат. Обидва підходи мають сенс. XMCL ставить на сучасність і зручність розробки, а Prism Launcher на продуктивність і нативність. Вибачте, що я тут з'явився. Пока-пока. Варто відзначити, що Prism Launcher – це форк Multi-MC, одного з найстаріших і перевірених лаунчерів. Ми взяли надійну основу і додали функціональність, яку спільнота давно просила. Ну, це правда, але дозволь навести контраргумент. X Minecraft Launcher розроблявся з нуля. Від архітектури ядра до механіки роботи з модами. Ми не обмежені рішеннями, прийнятими, до речі, 10 років тому в Multi-MC. Це дало нам свободу створити сучасну архітектуру з самого початку. Ну, що можу сказати? Форк – це не недолік, це еволюція. Ми зберегли стабільність і надійність Multi-MC, додавши підтримку сучасних джерел модів, покращену систему управління екземплярів та повну свободу користувачу. Наша філософія – відкритий код і права користувача понад усе. Повага до цієї філософії. X Minecraft Launcher теж відкритий код, почнемо з цього. Але ми фокусуємося на зручність та функціональність. Користувач не повинен знати, як влаштовано лаунчер під капотом. Він повинен просто працювати. Хоча, що я тобі скажу? Знову ж таки, у вас одне і те ж саме. Можна сказати, просто спі***ли і все. Але я цього не говорив. Говорячи, до речі, про зручність. Ваш інтерфейс перевантажений. Занадто багато елементів на одному екрані. Незрозуміло, де що знаходиться. Дозволь не погодитись. У X Minecraft Launcher продуманий дизайн. Список екземплярів справа. Головна панель з кнопкою «Грати» по центру, або там, де хочеш. Всі основні функції під рукою. Ви не блукаєтесь по налаштуваннях, як у вас. І все доступно миттєво. А ще у нас повноцінна система тем. Можна змінити буквально кожний елемент інтерфейсу. А до речі, а що ви можете? У Prism Launcher також є підтримка кастомізації через систему асетів. Можливо, це не так візуально ефектно, але функціонально достатньо. Асети. І порівняти з повноцінними темами – це як порівнювати кольорові схеми з повністю кастомним дизайном. У X Minecraft Launcher ви можете змінити окремі елементи, створити власну тему з унікальною типографією, кольорами і навіть анімаціями. Точніше, з його хабом. Це дає свободу персоналізації. Чесно говоря, для більшості користувачів важливіше, щоб інтерфейс був зрозумілим і не гальмував, ніж щоб він міг виглядати як космічний корабель. Ми ставимо на простоту і функціональність. Наше встановлення максимально просте. Стандартний інсталятор для Windows і Mac OS.
І портативна версія для тих, хто хоче запускати з флешки. І флетпак для Linux. Все працює out of the box. Чекай. А що, до речі, з доступом реєстру Windows, наприклад? Ну, просто я тут пам'ятаю, що ви тут в реєстр лізли якогось хріну, хоча не один лаунчер не має ніякого права туди лізти. Це було для початку виправлено ще в версії 7. Зараз ми не вимагаємо жодних спеціальних там прав, окрім стандартних для установки програм. Добре. Але з нашого боку установка теж максимально проста. Стандартний інсталятор, якщо в тебе увімкнений Microsoft Store. А також в нас є теж фетпаки і навіть деякі пакети, які у вас немає. І є, знову ж таки, портативна версія. І підтримка всіх основних платформ. І все працює одразу після установки, без потреби в інтернеті для базової функціональності. Це зручно. Хоча наш інсталятор компактніший. Але так, офлайн готовність – це плюс. А ось у мене ось таке цікаве питання. Що з демо-режимом Minecraft у вашому лаунчері? А що з ним? Просто тебе не можу зрозуміти. Якщо запустити лаунчер без ліцензіонного аккаунту, він показує демо-версію. Не всі користувачі хочуть грати саме ліцензіонну версію. Почекай секундочку. Якщо у вас є ліцензіонний аккаунт Microsoft, ви граєте повну гру. Якщо немає, ви можете увімкнути режим розробника в налаштуваннях і грати офлайн з будь-яким нікнеймом, або використовувати сторонні сервіси автентифікації через їх API. Все дуже гнучко. У нас теж є офлайн режим, але для повноцінної гри потрібна ліцензія, бо офлайн систему не можна додавати. Але якщо її немає, можна шукати форки або розбиратись у конфігураціях файлах. Стоп. Тобто у вас додаткові кроки потрібні, а у нас один перемикач. Це саме та зручність, да? Про яку ти там говорив? Справедливо. Ми більше фокусуємось на легальному використанні, але визнаю, ваше рішення простіше. Ось де ми точно виграємо, це швидкість завантаження, підтримка багатопотокового завантаження та автоматичне доповнення корумпованих файлів робить оновлення модпаків блискавичними. У Xminecraft Launcher теж є многопотокове завантаження, причому ми використовуємо офіційні дзеркали Mojang. Точніше, офіційний, все. Я тобі, це проблема. У нас тільки офіційні. Але для користувачів з Китаю, де офіційні сервера недоступні, ми інтегрували підтримку BMCL, спеціального китайського дзеркала. Стоп. Ви кажете, що використовуєте тільки офіційні дзеркали, але тут згадується якесь стороннє дзеркало. BMCL це не заміна, це опція. За замовчуванням використовуються офіційні сервера Mojang. BMCL активується тільки якщо користувач вручну змінює дзеркало в налаштуваннях, що необхідно для регіонів з блокуванням. Це гнучність, а не компроміс безпеки. Зрозуміло. Це розумне рішення для міжнародної аудиторії. Якщо говорити про функції, Prism Launcher має найбільшу функціональну систему управління модів. Ми підтримуємо прямий пошук і встановлення з CurseForge, Modrinsa і завантаження шедерів і ресурс-паків, плюс легка установка фабрик, Forge, Q та інших модлоудерів. І все це теж є в XML. Але додайте до цього вбудований менеджер карт, тобто можна завантажити, переглядати і організовувати світи прямо в лаунчері. Підтримка LAN і швидке створення локальних серверів для гри з друзями. Також P2P обмін екземплярів, а якщо точніше ще й грати по мережі через, знову ж таки, систему P2P. І також ви можете поділитися своїми модпаками з другом напряму без завантаження на сервер. І також система прив'язки до CurseForge і Modrinsa з автоматичним відстеженням оновлень. Ці функції цікаві, але скільки з них реально використовується? Більшість користувачів просто хочуть встановити моди і грати. Це питання пріоритетів. Хтось хоче мінімалізм, а хтось екосистему з усіма можливостями в одному місці. І Xminecraft Launcher дає вибір. А ось підтримка Steam Deck у вас є? Так. Через той самий флетпак
Steam Deck – це Linux-машина, і обидва лаунчери підтримуються через FlatHub. Це не ексклюзивна перевага Prism Launcher, а стандартна сумінність. Визнаю, трохи перебільшив, але ми там працюємо краще завдяки меншому споживанню ресурсів. Критично важливо для портативної, до речі, консолі. Ну, це fair point. На обмежених пристроях C++ лаунчер справді має перевагу. Але X-Minecraft Launcher теж, вибач, теж оптимізований для Steam Deck. Отже, до підсумків. X-Minecraft Launcher – це сучасна архітектура з широкими можливостями кастомізації, багатофункціональний лаунчер із збудованими інструментами для серверів, карт, P2P обмінами та інших, зручний інтерфейс з усіма функціями під рукою і активна розробка і швидше впровадження нових можливостей. А ось Prism Launcher пропонує легкий C++ лаунчер з мінімальним споживанням ресурсів, перевірену часом стабільність на базі Multi-MC, відкриті стандарти і повну свободу користувача, простоту і зрозумілою функціональністю без зайвого там. Обидва лаунчери відмінно інструменти просто для різних потреб. Ну як? X-Minecraft Launcher може теж повністю замінити Prism Launcher, а от Prism Launcher в деяких випадках не зможе замінити X-Minecraft Launcher. Да, добре, абсолютно я з тобою згоден. Якщо вам потрібна максимальна, до речі, функціональність і сучасний інтерфейс, X-Minecraft Launcher теж стає вашим вибіром. Якщо цінуєте легкість, стабільність і простоту, Prism Launcher в допомогу. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, який лаунчер використовуєте ви, і що вам у ньому подобається. І дякую за перегляд. Бай-бай!